4 десятки ракет і 16 безпілотників. Саме стільки у суботу запустили по наших містах росіяни. Черговий енергетичний теракт по інфраструктурі 9 областей України. Більшість снарядів ЗСУ вдалося збити, та деякі все ж долетіли. Волинь постраждала чи не найбільше. Ракетою знищено об'єкт енергетики в Луцьку. Почув звук, а далі вже вибух і куски вогню таке летіло. Здійснено влучання в об'єкт енергетики за попередньою інформацією ракетами Х-101, три ракети. Об'єкт енергетики, на жаль, майже повністю зруйновано. Наразі про відновлення його не йдеться. Прицільно влучили окупанти і по підстанції в Ковелі. Як наслідок, понад 100 тисяч абонентів в області залишилися без електропостачання, а декотрі – без води. Рівненська область. Тут окупанти розбомбили два об'єкти енергетики, один з яких в обласному центрі. Два потужних вибуха. На підстанцію вони влучили. Після вибухів одразу зникло світло майже по всьому місту та ще в кількох районах області. А на місці влучань спалахнула пожежа. По прибуттю було встановлено, що горять трансформаторні підстанції, два автоматичних об'єму мастила трансформаторного понад 200 метрів кубічних. Обійшлось без жертв, оперативно склимо вікна, закриваємо. Критична інфраструктура залишилась без електроенергії, але основні заклади охорони здоров'я, основні об'єкти критичної інфраструктури всі були із генераторами та альтернативними джерелами живлення. Саме так, на генераторах працювали вчора лікарні і на Хмельниччині. Там дві ракети влучили в енергооб'єкти. В самому Хмельницькому та біля Шепетівки. Тож певний час у містах не було світла. Період відключення електроенергії спрацював автоматично генератор. Відповідно, ми мали повністю і освітлення, мали можливість приймати пологи в сховищі. Серед чотирьох новонароджених учора хмельничан і Вадимчик. Пані Лілія народила первістка саме під час ракетних атак. Перші перейми почали саме в бомбосховищі, але я не дотягнула, не дотужилась, то вже потім підняли наверх. І вже через 3 хвилини таке підняття одразу народила. Лячно було? Дуже. У нас не подавати, у нас такі козаки, такі україночки народжуються, у них нічого не вийде, навіть без світла народити. Без води, без світла все є, криниця є, свічки є, романтика, все буде добре. І вже сьогодні електропостачання на Хмельниччині вдалося відновити. Та в цю непросту добу в людей жодної паніки не було. Ми знали, що можливе відключення води, світла, тому запаси води в нас були. Ну, якби тяжко, але нічого, тримаємось. А от на Сумщину, Чернігівщину та Київщину російські ракети не долетіли. Відпрацювали наші сили ППО. Однак за ці 2 тижні масованих атак постраждало 40% енергетичної інфраструктури України. А збитки, і порахувати складно, це мільярди доларів. Лише вчора без електропостачання залишилося понад 1 мільйон абонентів, порахували в Офісі президента України. А в «Укренерго» наслідки вчорашньої атаки прирівняли за масштаби пошкоджень з обстрілами 10-12 жовтня. Відтак вимушено обмежили енергопостачання в багатьох областях України. Для того, щоб заживити споживачів, більшість споживачів, як правило, потрібно від 1 до декількох днів. Для того, щоб відновити повністю повну функціональність нашої енергосистеми, яка існувала до вторгнення або до початку оцих от ракетних обстрілів, це може зайняти від декількох тижнів до 2-3 місяців. На думку експертів, росіяни взялися до тактики енергетичного терору через відсутність успіхів на фронті. Відтак атакують тил, нищать критичну інфраструктуру, аби залякати і українців, і європейців. Потрібно збільшити в рази потік українських біженців до Європи, а в поєднанні із їхнім власне газовим шантажем самої Європи, от з цими підірваними ними ж трубопроводами в Балтійському морі, щоб Європа застогнала одночасно від холода, від дорогих платіжок і від додаткових 2 мільйонів українських біженців. Це те, що ускладнить нам життя, але це абсолютно не те, що поставить на коліна. І навіть зараз, частково у темряві, життя в нашій державі, в нашій Україні все одно цивілізоване, на відміну від Росії, яка несе нам цей терор. Я хочу підкреслити, ані цей удар терористів, ані будь-які інші подібні їхні удари не зупинять наших захисників.
Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».